прямотній лінії, два катети, і нас докупи склеїш дві сестри. То я не бачу спільного кутка, то ти. Нас розділяє безмір бісектрис. Дуже приємно, що у нас у бібліотеці набирає обертів наш бібліотечний проєкт «Українські акценти». Він започаткований цього року, і сьогодні у нас з'явився третій гість. Це молодий поет із південної частини нашої країни, з Миколаївської області, Сашко Обрій. Я якось просто пишу, просто творю, і з часом це оформлюється в такі книги. Перша збірка моя називається «Абетка юності». Вона вийшла в 2015 році, і вона принесла мені звання лауреата Всеукраїнської премії імені Василя Семененка. І також надала змогу долучитися до Національної спілки письменників України і стати її членом. З творчістю Сашка Обрія ми знайомі вперше. Нас запросила наша вчителька літератури. Нам дуже сподобалося. Так, звісно, я прийду, якщо ще раз приїде сюди Сашко Обрій. У нього дуже гарна творчість. Так злетіти захотілось, аж у грудях заскрипіло, і змахнувши